У вас все добре? Дякую. Будьте здорові, гарного дня. Всього за декілька хвилин в межах акції «Тиждень здоров'я» у спеціальних медичних наметах мешканці міста могли безкоштовно пройти базові обстеження. А саме виміряти тиск, перевірити зір, пройти тестування на гепатити Б та С, на ВІЛ-інфекцію, визначити наявність плоскостопості, отримати консультацію щодо ментального здоров'я. Пацієнтам визначали індекс маси тіла, давали рекомендації щодо покращення здоров'я та багато іншого. Така ініціатива мешканцям сподобалась. Я вважаю, що для багатьох вона корисна, тому що люди дуже рідко перевіряють своє здоров'я. А візьмемо той момент, що це безкоштовно. Людей це спонукає прийти і зайвий раз подивитися ту же глюкозу. Ну, це важливо. Побільше таких. І скоріше, не завжди є час. А от тут по дорозі. Я вважаю, що ці намети корисні, на мою думку, оскільки я студент, навчаюся в ЛНУ, і в мене ніби нічого не турбує здоров'я, і немає часу піти в лікарню, а так прийти в намет, перевірити, чи все гаразд, це взагалі супер. Відтак, лише за 3 дні своє здоров'я перевірили майже 6000 людей, а ще майже сотня охочих підписали декларацію з сімейним лікарем. Намети ми розташовували на більш людних прохідних місцях для того, щоб захопити різну категорію людей різного віку. Так от ми сьогодні працюємо в наметах біля Івана Франка, бо хочемо залучити власне нашу молодь, бо молодь рідко звертається до лікарів, думає, що якщо не турбує, то можна і не ходити, але оскільки в нас основна ціль – це профілактика, то молодь до нас звертається і виявляємо теж підвищений артеріальний тиск, і молодь отримує інформацію щодо способу життя, активного способу життя, ведення активного способу життя, правильного харчування. А також ми ще, що є цінним, роздаємо такі анкетки щодо визначення стану ступеня депресії і стресу. Найчастіше у пацієнтів діагностували підвищений тиск. Тим, кому це було потрібно, була надана невідкладна допомога. У нас було 4 гепатити С і 1 гепатит Б. Ну, двоє людей, які були позитивні, вони знали про свій статус, вони лікуються, а для двох інших це був такий неприємна новина. Виявляємо дуже часто підвищену глюкозу крові на фоні всіх стресів, що люди переживають. Ми стараємося для того, щоб була культура спостереження за своїм здоров'ям пацієнтів. Відповідно, ми маємо рекомендації скеровувати пацієнтів на профілактичні обстеження. І ми цим активно займаємося в нашому територіальному медичному об'єднанні. До акції були залучені більше сотні медиків. Вдалося охопити більше 30 локацій у всіх районах міста і громади. Тиждень здоров'я у Львові організований із метою привернути львів'ян на увагу на свій стан здоров'я, а також із метою профілактики. Це те, про що мало говорять, бо, як правило, наші пацієнти приходять до лікарів тоді, коли їх щось турбує. А прийти до лікаря і поспілкуватися про профілактику або скоригувати свій спосіб життя, щоб не захворіти, як правило, цього немає. Тож фахівці нагадують, що такі швидкі базові обстеження можуть вчасно виявити захворювання та зберегти здоров'я. Тому хоча б раз у рік, навіть якщо нічого не турбує, потрібно профілактично перевірятись та консультуватись з лікарем. Ірина Цвігун, Семен Пулик. Правда тут. Львів.